Я б розставив акценти так для загального розуміння. Зараз багато розмов про те, що Путін намагається вести затяжну війну, і це виглядає так, що Путін організовує війну, спеціально затягує, хоче нав'язати затяжну війну Україні. Насправді це не так. Це алогічно, це абсурдне твердження. Тому що Путін змушений вести затяжну війну. Оце головне. Саме змушений, не він є ініціатором цієї затяжної війни. Путін потрапив у пастку, він не може вийти з війни, тому що він не може вийти з війни переможцем. І іншого варіанту в нього немає, тому йому нічого не залишається, як далі воювати невідомо скільки. Це фактично пастка для Путіна. Звісно, що це по нам теж б'є. І Байден, коли прибув до Києва, він, власне, відповів на ультиматум Путіна, який той висунув Україні, Заходу і Сполученим Штатам у грудні 21-го року. Ультиматум з приводу НАТО, сфер впливу і таке інше. І тут ми побачили, що Байден приїхав у Київ і сказав з історичного центра Києва, що Захід підтримує Україну і Захід підтримуватиме Україну. В контексті того, що я сказав вам в початку, це означає, що у Росії немає успіху відносно України і не буде.